нас на шоу приходило багато зірок. Аби розіграти тренерів і дізнатися, впізнають їх чи ні. Це і Павло Зібров, і Злата Огнівич, і Оля Цибульська. Але найкрутіший був виступ нашої легенди Олексіївни Наталії Могилевської. Пам'ятаєш, Катерина Цибульська? Так, звичайно, пам'ятаю. До речі, саме після цього виступу Наталя Могилевська погодилася брати участь у танцях з зірками. Наталі! Привіт всім! Я дуже раджу всім залишатися вдома. Це дійсно необхідно зараз мати терпіння і підтримувати одне одного. І робіть це так само, як це роблю я. Я теж вдома і я дивлюся «Голос країни». Хочу подарувати вам подарунок, свій виступ. Будьте разом з нами і пам'ятайте, що разом ми все переможемо. Стоїть? Взял микрофон, да? Ну давай, рвани. Каблуки надену, стану выше. Слышишь, слышишь сердце, будь потише, бей. Могилевская. Конкурсанты, береги. Наташа. Каблуки надену. Да. Могилевская. Выше. Наташа, слышишь сердце, будь потише, береги. Я буду нежна. Могилевская. Это Наташа, точно. Во-первых, хотелось бы, чтобы вы представились, сказали, откуда вы, сколько вам. Да. Я страшно за вами соскучилась. Мы за тобой. Я прилетела тоже специально, чтобы пожелать вам удачи, чтобы сказать, что вы молодцы, крутейшее жюри, потрясающий проект. И я очень болею, кстати, очень волнуюсь, смотрю все, Потап, как ты меня троллишь тоже. Что смотрю. Такое? Я тебе рассказала. В первой программе «Голоса дети» ты меня протроллил, я все видела, это была моя ответка. Мне очень хотелось вас немножко разыграть. Вот, я очень хорошо получилось, Наташа. Спасибо большое. Браво! Спасибо вам огромное. Формадол – таблетки від головного болю.